Да, у нас от, що називається, зверху там видніше, от перервали зв'язок. На самому нужному місці, да. У нас вийшла друга частина окремим файлом. Да, так, ну, ми зупинили... А, зараз, чекайте. Задача 8.8. Зараз, ні, ми, да, задача 8.8, я пам'ятаю, ми пішли сюди на... теорію трошки, щоб нагадати, що таке ортогональні оператори. Так, значить, у нас оператор називається ізометричним, якщо він зберігає відстані, тобто, якщо вектор X, його довжина не змінюється після того, як на нього подіяти оператором φ. Називається ортогональним, якщо він зберігає скалярний добуток. Ну і от теорема 154 говорить про те, що це одне і те ж саме, що оператор φ є ізометричним, що він є ортогональним, це одне і те ж саме. І тут же ж одразу критерії, що він же буде, ми його будемо називати ортогональним, якщо він кожен ортонормований базис переводить в інший ортонормований. Значить, якщо існує ортонормований базис, в якому матриця цього оператора є ортогональною, і це теж саме, значить, якщо оператор буде оберненим до свого спряженого, тобто обернений до цього оператора збігається зі спряженим. Це у нас ортогональний оператор. Значить, і як наслідок, значить, кожен ортогональний оператор у нас є невиродженим. Значить, це от стосовно тієї задачі, яку ми 8.8 будемо розглядати. Значить, ми обов'язково цей наслідок будемо використовувати, що він ортогональний оператор невиродженим. Є, значить, наступне, що нам тут важливо. Значить, якщо лямбда – власне число ортогонального оператора, то лямбда дорівнює плюс-мінус одиниці. І ось тут наступає один невеличкий момент. Оця сносочка, от яка тут стоїть, сноска номер 3, вона вже дописана от ці дні, коли я працював. Значить, вона ось про що. Зауважимо, що власне число лінійного оператора належить до поля, над яким розглядається векторний простір. Тобто у нас евклідів простір – це векторний простір над полем дійсних чисел. Тому власні числа лінійного оператора, вони лише дійсні. Вони є лише дійсні, власні числа ортогонального оператора. Значить, і далі, не кожен корінь характеристичного рівняння матриці лінійного оператора є його власним числом. Тобто матриця може мати корені, які не входять до поля, над яким розглядається характеристичні рівняння матриці, може мати корені. Ну, наприклад, у нас поле дійсних чисел, воно може мати комплексні корені, да? Ну, члени поле дійсних чисел. Тому от це зауваження, яке слід мати на увазі. Тому що надалі ми, скажімо так, будемо от тут от робити, як я це називаю, як нам зручно. От. Ну і оце як нам зручно, зараз подивимось. Значить, далі. Основна, скажімо, теорема про ортогональні оператори, що існує ортонормований базис, в якому матриця лінійного оператора подається ось в такому вигляді. Значить, у нас складається з блоків 2 на 2, де кожен блок 2 на 2 – це, по суті, не що інше, як поворот на кут альфа. Тобто от у нас площина – це поворот на кут альфа. Далі залишається на місці, тобто кожен вектор переходить сам в себе, або переходить в протилежне. І оце у нас так стоїть по діагоналі. Значить, і от матриця такого вигляду називається канонічною матрицею ортогонального оператора, а базис, якому цей оператор має таку матрицю, називається також канонічною. От. І ось тут, так, давайте от прямо так, повертаємось зараз до цього прикладу, до 8.8, а там далі.
Значить, 8-8, от дивіться, з'ясувати, чи буде перетворення звичайно тримірного Євкліда простору ортогональним, якщо А – деякий фіксований вектор. Значить, перетворення не буде ортогональним, не треба нічого робити, тому що у нас ядро складається з не тільки з нульового вектора. Да? Чому? Тому що векторний добуток у нас коли дорівнює нулю? Коли ми беремо вектор колінарний до вектора А. Угу. Значить, вектор А також належить до ядра, а це означає, що оператор буде виродженим. Оцей оператор, він буде виродженим. А якщо він вироджений, то він не може бути ортогональним. Тому що ортогональний оператор у нас не вироджений. Так. І тепер, значить, дивіться, ну давайте тоді тут ще поговоримо. Значить, задача 8.9. Для ортогонального перетворення, заданого в ортонормовому базисі матрицю А, знайти канонічний вигляд цього матриці та канонічний ортонормовний базис. Якщо ось у нас є випадки А і Б. Значить, ну тут легко бачити, що матриці у випадку А і у випадку Б відрізняються, лише поміняли місцями стовпчики, перший, другий стовпчик і третій, четвертий рядок. Тобто, ну, нічого такого, начебто, суттєвого немає, але насправді тут все суттєво. Значить, шукаємо характеристичні корені. Значить, ось ми знайшли, значить, у нас виходить у випадку А буде Т дорівнює одиниці корінь кратності 3, тому що тут степінь 3, да? Значить, мінус одиниця буде корінь кратності 1. Значить, те, що кратності 3 ми отримуємо 3 власних векторів, те, що кратності 1 ми отримуємо 1. Значить, єдине що, отут, скажімо так, можливо, ну, я дещо, як це правильно сказати, злукавив у книгах, так, от, чесно кажучи, я не можу пояснити, чому у відповідь у збірниках задачі, де ось така, але як вони отримали цю відповідь, як вони до неї здогадалися, я, чесно кажучи, не знаю. Тобто, якби робили ми так, як ми звикли за, ну, шукали, це, скажіть, господі, оцей фундаментальну систему розв'язки, довелося її прочитати не можу. То ми пробили це яким чином? Кожній вільній зміні по черзі надається значення 1, невідомим надається значення 0. Так? І ось ми отримали тоді ось так. Ми б отримали ось таку. Але як звідси вони отримали... І тоді по процесам ортогоналізації ми робили би, оце був би перший вектор B1, так як було у нас там в попередньому випадку. Процес ортогоналізації. В прикладі це 8-9, здається 8-7. У нас там процес ортогоналізації був, тому от, ну ось якимось чином ми здогадалися до того, що ці вектори B1, B2, B3, вони... вони є ортогональною системою. Тобто скалярний добуток будь-яких двох з них дає нуль вектор. А ось тут, наприклад, це не так. Да? Тобто тут ті, що я написав, скалярний добуток будь-яких двох векторів дорівнює одиниці. Ну от я ж кажу, чесно, не знаю, як вони здогадалися до цієї відповіді, але я цю відповідь написав. Якщо робили б якось інакше, то було б трошки інакше, але це не принципово. Але ідея полягає в тому, що ця відповідь разом з вектором B4, вона стає дуже красивою. Ось що. Можливо, скажімо так, тут треба було робити спочатку шукати власні числа для, точніше, власні вектори, власний вектор для числа Т2, отримали б ось такий вигляд, і тоді, дивлячись на нього, ми могли б припустити, що і для Т1 він також буде мати якийсь такий вигляд, і відповідно до цього ми отримали. Ну, от, мабуть, якось таким чином. Угу.
я ж кажу, у мене чесно пояснення нема. От як до цього додуматись, ну от просто з чисто аркушу паперу. Так, з цим розібралися. Да? Значить, отже, ми маємо систему векторів, вона ортогональна, це ми усно перевіряємо. Значить, ми її нормуємо. Значить, тут довжина кожного з них виходить до рівня 2. Значить, отримали матрицю оцього ортогонального оператора фі вже в базисі F. Ось вона, да? Діагональна складається з власних чисел. Матриця переходу ось така, знову ж таки, дуже красива вона. І перевірку робимо, і все стає добре. Угу. Тепер випадок Б. Випадок Б. Значить, тут у нас з'являються комплексні числа. Да? Значить, ось у нас два дійсних числа плюс-мінус один, і є ще множник Т квадрат плюс один, який не має дійсних коренів. Значить, ми спочатку тут шукаємо для Т1 і Т2 власні вектори. Ось ми їх знайшли. А для комплексних коренів у нас там була, ще здається, в першому семестрі теорема, якщо я зараз пам'ятаю правильно, номер 136. Зараз ми підемо на лекції, я її покажу. Де обговорюється ідея, з'являється ця ідея, що робити над полем дійсних чисел, якщо з'являються комплексні корені. І от ця ідея, значить, вона тут реалізовується таким чином. Значить, я в прикладі написав. Значить, для комплексних власних чисел Т3 дорівнює і Т3 дорівнює, і Т4 дорівнює мінуси, дійсних власних векторів не існує. Знайдемо власний вектор, який відповідає власному числу Т3 дорівнює і. Значить, звертаю вашу увагу, що це не є власне число ортогонального оператора, тому що, як ми казали, ортогональний оператор, він має лише дійсні власні числа. Але оце власне число можна розглядати як власне число матриці. А для матриці вона дійсна, але ми можемо її так само легко і просто розглядати як матрицю над полем комплексних чисел. Це нам ніхто не забороняє. Тому ми от дивимося, от тут у сенсі власному числу Т3 дорівнює І, це у сенсі власне число матриці цього оператора. Ну, от така трошки тут, ну, плутанина, ну, от якось воно так. Але працює. Як квантова механіка, ніхто не може її пояснити, але воно працює. Да. І от, значить, ми шукаємо матрицю, складаємо систему лінійних однорідних рівнянь, її розв'язуємо. Ось тут такі, ну, скажімо так, певним чином просто побудовані розв'язки. І шукаємо фундаментальну систему розв'язки. Вона складається з одного вектора. Да? Значить, так, як ми і робили за нашим правилом, надаємо от вільні зміни x4 значення 1, решта вільних змінних – це те, що у нас побудувалося. І наступний крок, який ми робимо, ми виділяємо дійсний вектор і уявний вектор. Дійсну частину і уявну частину оцього. Да? Значить, ну це, вочевидь, зробити легко і просто. Тут все зрозуміло, я сподіваюся. Тобто до вектора b3 ми додаємо вектор b4 помножений на i. Тобто ми отримуємо мінус i 1, 1. І, так, Оксана Антонівна, все зрозуміло тут? Так, так. І от та ідея, яка у нас є в теоремі 136, значить, вона виглядає таким чином. Якщо ми беремо матрицю А, ну, от я її тут розглядаю як матрицю А, дійсна. Дійсні вектори X, Y, дійсні скаляри лямбда і мю, і розглядаємо ось таке, що А множимо на X плюс і Y. Значить, ну, А – це матриця, вона також являє собою як лінійний оператор, але з власним числом лямбда плюс і на мю, то тоді ми отримаємо ось таке співвідношення, ось дійсна частина, ось уявна. І тоді з одного боку у нас а від x переходить в оцю дійсну частину, а від y буде переходити в уявну частину.
От що тут ізображено? А це означає, що ми можемо ці вектори X і Y брати в якості векторів базису, тому що вони крутяться навколо себе. І от дивіться, в нашому випадку вектори B3 і B4, вони будуть, по-перше, вони будуть вже ортогональні між собою, B3 і B4, і по-друге, вони будуть ортогональні з векторами B1, B2, які ми знайшли ось тут. Оце така цікава штука. Значить, безпосередньою перевіркою переконуємо, що система векторів ортогональна, а отже утворює базис простору. Значить, цей базис не є нормованим, ми його нормуємо. Але, дивіться, якщо це базис, то як влаштовано матриця оператора? Значить, фі – це власний вектор з власним числом 1. Ось йому відповідає власне число 1. F2 – це власний вектор з власним числом мінус 1. Ось тут у нас, так би мовити, стоїть і F2. А тепер дивіться, F3 переходить замість вектора X у нас F3, він переходить куди? Він переходить в лямбда, тобто ось наше 0 і наше мінус мю. Мю у нас дорівнює одиниці, значить ось наша мінус одиниця. Угу. Тобто тут ми можемо, давайте зараз спробую написати, ось тут у нас стоїть оце F1, оце F2, оце F3 і оце F4. Ось тут у нас фі від F1, фі від F2, фі від F3 і ось тут от фі від F4. Да? Так, от який зміст у нас цієї матриці. Угу. І у нас виходить, що фі від F3, він переходить, оскільки наше X перед цим було, а ми пам'ятаємо, що за власний вектор ми можемо брати будь-який вектор колінарний до цього. А ми що зробили? Ми просто змінили його довжину. Да? Тобто вектор залишився той самий, тільки іншої довжини. Тому ми можемо спокійно B1 замінювати на F1, B2 на F2, B3 на F3 і B4 на F4. Да? І отже, тобто співвідношення залишається. Тобто А від F3 це буде чому 0 на F3 мінус 1 на F4. І так само А від F4 це буде мю 1 на F3, ось наша одиниця, да, і плюс 0. Да? Угу. Ось таким чином. Ну і сама матриця переходу до нового базису, ось вона є. Так, можна очищувати? Так. Та-да. Значить, і дивіться, і знову ж таки ми робимо перевірку. Тобто перевірку робимо, обов'язково все нормально, все збігається. Угу. Так, тепер я повертаюсь знову. Значить, знову повертаюсь до лекцій. Значить, дивіться, змінилася картинка, правильно? Правильно. Так, да. Тепер ця ж сама задача для випадку, отут вона, мабуть, більш прозора буде в лекціях. Та ж сама задача – знайти канонічну матрицю і відповідний канонічний базис. От для ортогонального оператора, заданого матрицею А. Значить, дивіться, тут ми шукаємо, і тут у нас випадок трошки цікавіший. Значить, одне дійсне власне число одиниця, але ось є комплексне, да, t квадрат мінус t плюс 1. Значить, воно має два комплексних власних числа, ось вони. І звертаю вашу увагу, ось тут у нас іде, от дивіться, бачите, у нас пі від альфа, тобто це поворот на кут альфа. Тобто у нас тут косінус альфа, тут синус альфа, мінус синус альфа і косінус альфа. Ну, подивитись, тобто звичайний поворот, так як ми його сприймаємо, то він задається ось такою матрицею. Так от, тут у нас ми отримали власні числа, і норма цих власних чисел дорівнює одиниці, да? Тобто модуль цих власних чисел, хоч вони і комплексні, але дорівнює одиниці. І ось ці комплексні числа і разом з кутом. Тобто, де беруться оці повороти косінус і синус от в тій формулі?
в канонічній частині. Значить, для дійсно власного числа все легко і просто. Ми складаємо систему, знаходимо фундаментальну систему розв'язки, оце воно і буде. Для комплексних чисел, значить, ну тут можна робити по-різному. От я взяв саме Т2, тому що для нього, скажімо так, дуже добре вкладається в ту схему, яка у нас там є в лекціях. Тобто, як ми робили перед цим в тому прикладі 8,9b, от так само робимо і тут. Беремо одне комплексне число, а друге буде спряженим до нього, комплексно спряжене. Аж складаємо систему, розв'язуємо цю систему. Значить, знову ж таки, у нас одна вільна невідома, і ось беремо і надаємо значення, ну, не один, а два для чого? Для того, щоб позбутися дробів, ну, принаймні зараз. А знову ж таки, ми казали, що колінарність на власність не впливає. Да? Тобто ми беремо вектор будь-якої довжини. Отут, щоб не працювати з дробами, я беру двійку, тому що інакше у нас було б на друге і так далі, і типографічно, і так далі, воно певним чином незручно. І знову ж таки, дивіться, ми так само отримуємо дійсну частину вектор B2 і уявну частину вектор B3, оцього вектору з фундаментальної системи розв'язків. Так? Це очевидно, все видно. Оксана Валентинівна. Там, мабуть, зв'язок десь барахлить. Так, ну і от тепер давайте повернемось. Значить, дивіться. Оце та ж сама формула, ті ж самі міркування. Давайте я покажу просто цю теорему 136. Дивіться, це теорема про те, що будь-який лінійний оператор над полем дійсних чисел має одновимірний або двовимірний інваріантний підпростір. Ось це ця ідея з комплексними числами. Ось вона тут працює. Так, і Оксана Валентинівна, ви не з'явилися? Якщо коли з'явитесь, кажіть. Так, і ось ми робимо все те ж саме, що робили в прикладі 8,9. Значить, ось наша лямбда, ось наша мю, ось наш вектор x, y. Знову ж таки, легко бачити, що ця система векторів буде ортогональною, тобто B1 ортогональний і до B2, і до B3. І вектори B2 і B3 між собою також ортогональні. Ну, ось таке воно диво. Значить, і так само нормуємо цю систему векторів B1, B2, B3, отримуємо вектори F1, F2, F3. І ось складаємо. Значить, це так, як ми і бачимо. Це через косінуси. І ось через косінуси в тому вигляді, як вони мають бути. Да? Тобто ось власне число 1, і ось ідуть поворот на кут пі на 3. А щось. Матриця переходу. Так, знову ж таки, що у нас підтверджується ось цією формою. Так, Оксана Валентинівна, ви є чи вас немає? Бо я то записую. Мабуть, немає. Ну, добре, у нас запис продовжується, значить, ми рухаємось далі. Значить, тепер наступна задача у нас була про зведення до головних осей. Наступна задача про зведення до головних осей. Угу. Так, ви з'явилися, да? Бо я ж... Да, мені зателефонували, вибачте, да. Ясно. Добре. Так, зведення до головних осей. І оце ні. Трошки не те. Наступна у нас задача про зведення двох форм
одночасно двох квадратичних форм до канонічного вигляду. Одна зводиться до канонічного, інша до нормального. Так от, за теоремою ось 153 це можна зробити, якщо одна з них це додатньо визначена. Якщо одна з цих квадратичних функцій додатньо визначена, то тоді можна пару форм звести до канонічного вигляду, причому одна з них буде мати нормальний вигляд. Так от, чому таке можливо? Тому що ми на одну квадратичну функцію, яка додатньо визначена, ми її можемо розглядати як скалярний добуток. А от якщо ми її розглядаємо як скалярний добуток, то тоді у нас друга перетворюється просто на квадратичну функцію в евклідовому просторі. Ось і все доведення, чому так відбувається. Значить, ось тут приклад 32 йде для випадку двох форм з двома змінними. Я сподіваюся, тут нема нічого такого, ви його подивитесь самостійно, це в лекціях, а я вже покажу на нашому прикладі, який у нас іде в практиці. Значить, ось задача 8.10, значить, тут у нас для трьох змінних. Значить, показати, що одна з квадратичних функцій є додатньо визначеною, знайти базу, з якому додатньо визначена функція має нормальний вигляд, а інша квадратична функція – канонічний вигляд. От. А також знайти ці вигляди. Значить, ось наше F і G, і ми беремо, значить, ми одразу вводимо базу з E1, E2, E3, в якому задані ці функції. Значить, якщо ми маємо ці функції, значить, ми можемо записати матриці цих квадратичних функцій. Ось вони. Значить, і за критерієм Сильвестра ми визначаємо, що перша функція f, вона не є додатньо визначеною, тому що ось тут ми маємо дельта 2 дорівнює мінус 19, да? Ну, наприклад, або дельта 3 дорівнює мінус 6. А друга квадратична функція, вона є додатньо визначеною, тому що у неї усі мінори додатні. Так, і тепер, значить, тоді от на цю функцію вже ми її вже починаємо сприймати як скалярний добуток. А для того, щоб її зробити як скалярний добуток, ми маємо знайти G-ортогональний базис. Тобто базис як, з векторів А1, А2, А3, який буде ортогональний по відношенню до цієї білінійної функції G. Значить, це ми робимо за методом Якобі, тобто як і раніше в попередніх заняттях ось ми зробили. І ми отримали, значить, дивіться, за методом Якобі у нас виходить, що це буде у нас ось така квадратична функція. Додатній індекс інерції, ну, точніше, сигнатура 3.0. Значить, але цей вигляд канонічний, але не нормальний. Значить, і ми перетворимо на нормальну, да? Тобто заганяємо оці коефіцієнти під квадрати. Ось ми загнали під квадрати, ось отримали перетворення, і ось наша матриця Т2, яка відповідає цьому перетворенню, і врешті-решт це наша форма, яка вона є. Тобто на форму G ми дивимося як на скалярний добуток. Тоді, що приводить до цих змінних Z1, Z2, Z3, тобто до нашого базису, це вже буде якийсь базис B. Він буде вже ортонормований, тому що ми пронормували оці змінні і отримали вже ортонормований базис. Матриця переходу буде ось такою. S від базису E до базису B. Наше це перше перетворення, друге перетворення, ну, тобто все, що ми робили раніше, ось матриця. І тепер шукаємо, значить, який вигляд буде мати вже в цьому базисі B наша функція F, яка не є додатньо визначеною. Вона буде мати ось, знову ж таки, за цими формулами, ось таку матрицю і буде мати ось такий вигляд від змінних Z. Тобто ось така форма.
формою, ось така матриця. І тепер вже на неї ми дивимось на цю форму F як на лінійну функцію або на, як на квадратичну функцію, але в евклідовому просторі. А в евклідовому просторі оці білінійні функції, їх можна розглядати як лінійні оператори, тому що от я на самому початку, от в першій частині показував оця саме перша теорема в цьому розділі оператори в евклідовому просторі. Я її спершу показував, вона там десь йде друга теорема. Mm-hmm. Про те, що ми можемо на симетричні білінійні функції, дорівнює квадратична функція, дивитися як на деякий лінійний оператор. До того ж, він буде самоспряжений. Да? І ось ми тоді шукаємо для нього власні числа. Значить, тут у нас пощастило матриця то симетрична, значить, у нас в будь-якому випадку будуть дійсні числа, і нам пощастило, що у нас вийшло власні числа, що це матриця з простим спектром. Да? Угу. І тоді все тут відбувається добре, значить для кожного власного числа у нас отримується свій власний вектор, вони усі попарно ортогональні, тому що вони відповідають різним власним числам. Ну, мається на увазі попарно ортогональні відносно оцієї форми G, на яку ми дивимося, що це наш скалярний довбуток. От. Тобто форма G ми показали, що вона додатньо визначена, і вона скалярний добуток, вона перейшла в структуру простору, над яким ми розглядаємо. І тепер ми що робимо? Тепер ми нормуємо цю систему векторів, а що отримуємо систему векторів F1, F2, F3, вона також буде G ортогональною. Наша матриця в цьому, оцієї квадратичної функції в цьому базисі буде діагонально складатися з власних чисел 1, 2. Mm-hmm. Значить, що це нові змінні 1, 2, 3 якісь. Ось матриця переходу до цього нового базису від базису B. Тобто у нас складається з координат цих векторів. Ось вони. Ось записані у стовп. Mm-hmm. І матриця G по-прежньому має ось такий, точніше функція, оця квадратична функція G, вона по-прежньому має ось такий вигляд, тому що це скалярний добуток, а ми робимо, по суті, ортогональне перетворення. І тепер саме перетворення від самого початкового базису до цього самого кінцевого, це буде ось таке S від E до B помножити на S від B до E. Так? Значить, ось ми перетворюємо, отримуємо, виявляється, що насправді все матриця ось ця дуже простенька. Тобто вона без усіляких там коренів, тобто все дуже добре зводиться і саме перетворення буде ось таким. І знову ж таки робимо перевірку, обов'язково робимо перевірку, дивимося, що все у нас збігається. Да? Значить, ось наша матриця переходу, ось вона. Наше транспоновано на матрицю та, яка була, і на, знову ж таки, матрицю переходу, і ми отримаємо ту матрицю, яку у нас має бути 1, 2, мінус 3 діагональ. Так само ось тут, для функції G, яка у нас додатньо визначена, тобто ось такою матрицею у нас задається скалярний добуток. Mm-hmm. Так, ось з цього приводу є питання? Про... Ні, нема. Нема. Перевірка, так. Да. Зрозуміло. Да, значить, ось стосовно зведення пари форм до... І остання задача, і останнє те, про що ми поговоримо сьогодні, значить, знову ж таки, трошки до теорії, значить, це пункт, окремий пункт зведення до головних осей. Ну, скажімо так, це як завершення таке логічне нашого курсу, у сенсі, що ми використовуємо усі свої знання для такої задачі, як зрозуміти, який вигляд має поверхня, задана квадратним, ну, поверхня другого порядку, да, задана квадратним многочленом від трьох змінних. Ось, квадратним многочленом від трьох змінних. І
Значить, тут, знову ж таки, деякі зауваження. От давайте по теорії пройду, тому що в лекції, в тих записах лекції, що не раніше висіли, їх нема, тому що цей пункт, ну, новий, опрацьований, суттєво перероблений. Значить, ми на нашу поверхню можемо записати в матричній формі ось таким простим співвідношенням. Значить, де ось А – це наша квадратична оця частина, ось квадратична функція, да? Ось вона задається матрицею А. І тоді, значить, якщо ксі – це наші вектори змінних x, y, z, то тоді ми можемо записати це ось таким чином. Ось. І наша лінійна частина і вільний член. Наша лінійна частина, ось двійка тут стоїть не даремно, тому що ми, передбачається, там десь будемо виділяти повний квадрат. От, і ну, ось такий вигляд. Так, якщо є питання, задавайте, якщо питань нема, то будемо рухатись далі. Оксана Валентинівна, питань нема? Я виключила мікрофон. Повний квадрат будемо виділяти, я зрозуміла, да. Так. Нема питань. Так, добре, значить, тепер наші перетворення. Ну, перетворення, які ми можемо робити, от, якщо ми маємо якусь криву, як ми можемо, точніше, поверхню. А, і ще, до речі, що я хотів сказати, от тут зауваження стоїть. Значить, що ми розглядаємо теорію для просторових поверхонь, тобто в тривимірному просторі, але вона дуже легко і просто, в якості легкої вправи переноситься все те ж саме на криві другого порядку. Тобто криві другого порядку там усього дві змінні, матриці 2 на 2, тому я думаю, для вас ніяких складнощів не має бути, щоб перейти і всі ці ідеї використати для кривих другого порядку. Тобто поверхні вони трошки, ну, передбачається, що складніше. Тому що для кривих у нас з другого порядку їх скільки у нас виходить? Їх виходить ну, штук 6. Значить, це що? Еліпс, гіпербола, парабола. Оце невироджені. І далі йдуть вироджені пара прямих, що перетинається, пара паралельних прямих, еліпс, який вироджується в точку, там у коротше, їх небагато. А для поверхонь їх більше. Тобто там от, тому для кривих ну, це має бути легка вправа. Тепер далі. Значить, якщо ми робимо перетворення змінних, то як і раніше, ми старі змінні виражаємо через нові змінні. Ось це і означає це співвідношення. Значить, нові змінні у нас будуть йти зі штрихами, і після того, як ми зробимо якесь перетворення, наша поверхня все одно буде записуватись, це буде поверхня другого порядку, і ми все одно будемо записуватись таким рівнянням тільки зі штрихами. Значить, які перетворення ми можемо розглядати? Перше перетворення – це перетворення, яке задається функціональною матрицею, і воно насправді, як це буде випливати з того пункту, який йде у нас наступний, це просто поворот і максимум дзеркальне відбиття. Ось це те, що у нас йде в пункт. Зараз постараюсь. Так, зараз я просто хочу вам показати, щоб зараз, от дивіться, це ось наше те, що ми вже проговорили про лінійний оператор, є ортогональним, да? І от це зауваження про тут про теорему Ойлера, що в просторі у нас може бути або поворот на кут фі навколо якоїсь осі, оце ортогональне перетворення навколо деякої вісі, це ось задається ось таким співвідношенням. Або коли у нас стоїть поворот, оце мінус одиниця, а в цьому випадку це дзеркальний поворот. Тобто поворот поєднаний з відбиттям відносно площини,
яка ортогональна вісі обертань. Тобто ми повернули і дзеркально відбили. Угу. Оце все, що може бути у нас, являє собою матриця S. Оце те перетворення, тобто якщо у нас ортогональний базис переходить в ортогональний, там в наших тих міркуваннях. Не розумію. Ось про це перетворення S, це наше просто, насправді от ми собі можемо уявляти таким чином. Значить, тут ортогональна система векторів ЄЖК переходить в таку ж саму ЄЖК, тільки максимум, що вона може бути. От. І тоді наші оці співвідношення вони будуть такими, що H' оця нова матриця, вона перетворюється за таким правилом, оцей новий лінійний вектор перетворюється за таким правилом, а вільний член залишається без змін. Перше перетворення, да, тобто, по суті, поворот якийсь. І друге перетворення – це сув на вектор, паралельне зміщення ПДСК на вектор B, да? Або в точку B. Значить, він задається ось таким співвідношенням. Значить, тут насправді формули у нас виходять набагато складніші, ніж в першому випадку, хоча цей процес, він певним чином простіше. Паралельне перенесення виглядає простіше, ніж поворот. Так. І тут, слід, знову ж таки, мабуть, я зараз про це не буду дуже детально вдаватися. Ви почитаєте, ми поверхні починаємо ділити на центральні і нецентральні. Наші центральні поверхні – це такі поверхні, для яких існує єдина точка така, що якщо ми перейшли оце наше рівняння центральної поверхні, якщо точка Ксі штрих належить сюди, то і точка мінус Ксі сюди належить. Приклади центральних поверхонь – це еліпсоїд, наприклад, гіперболоїди, тобто усі крім параболоїдів, наші класичні поверхні – еліпсоїд, однопорожнинний гіперболоїд, двопорожнинний гіперболоїд, конус. Оце наші центральні поверхні. Угу. Оце приклади. Насправді ми це в теорії не розглядали, щоб не переобтяжувати це. Окремо там багато часу у нас просто на це. Зараз при даній програмі часу не вистачає, тому воно просто згадано мимохідь. Але що для нас важливо? Для нас важливо міркування, яке ми отримуємо, що поверхня гамма є центральною, лише тоді, коли оцей визначник матриці А не нульовий. І оскільки матриця А у нас симетрична, то це рівносильно відсутності у матриці А власного числа Т дорівнює нулю. Ось. Це означає, да. Такий момент. І тепер ще, про що йдеться мова далі? Мова далі йдеться про те, що ми оцим перетворенням S, оце наше перетворення S, насправді ми, ці наші поверхні, вони, ті, які ми вчили, вони класичні поверхні, вони не містять лінійних доданків, крім еліптичного, гіперболічного, параболоїду. Тобто лінійний доданок у нас лише у еліптичного, гіперболічного, параболоїда. Значить, якщо поверхня, наприклад, центральна, то лінійних доданків бути не може. Ми ці лінійні доданки можемо прибрати лише шляхом виділення повних квадратів. А от про оцей поворот, про що ми можемо сказати? Ось у нас лінійні доданки при повороті перетворюються за цією формулою. І якщо вектор S, матриця S у нас, вона ортогональна, значить вона не вироджена. А це означає, що якщо вектор А у нас не нульовий, то вектор А' ми ніколи нульовий отримати не можемо, бо інакше
у нас S було б вироджене матрицю, а S матриця не вироджена. Значить, ми ніколи, маючи не нульовий вектор А, не отримаємо нульовий вектор А штрих. Ніколи такого бути не може. Але один момент, який нас, скажімо так, цікавить з точки зору практики, ми можемо підібрати S таким чином, щоб А штрих було якомога простіше, а саме, щоб він був, там вводиться таке поняття, майже нульовий. Тобто це усі координати нульові, крім однієї. Оце, що ми можемо максимум зробити, повертаючи систему S, повертаючи ПДСК навколо, ну, якось повертаючи. Тут насправді, я ж кажу, тут теорія пояснення всього цього, воно, мабуть, зайняло б не одну лекцію, тому тут тільки роби так, от весь цей пункт у вигляді роби так і буде тобі щастя. Тобто от є певні алгоритми, ми на прикладах його з'ясовуємо, так робимо і все, що треба, з'ясовуємо. Чому так, ну, ми не пояснюємо, тому що це, ну, доволі багато матеріалу. І, значить, сам процес зведення поверхні другого порядку до головних осей, уявляємо собі це як перехід від нештрихованого рівняння до штрихованого, складається з двох етапів. Перший етап – це знищити всі доданки, які містять добутки різних змінних, тобто ж звести матрицю А до діагональної матриці А'. Угу. І насправді ми це можемо зробити завжди, тому що матриця А у нас симетрична. Для симетричної матриці ми розглядали, що це, вона як самоспряжений оператор, значить завжди існує базис ортогональний з власних векторів. Це ми можемо зробити завжди. І друге, знищити за можливості всі лінійні доданки. Значить, це відбувається шляхом виділення повних квадратів. Тобто, а виділення повних квадратів – це, по суті, є не що інше, як зміщення, оце друге перетворення. Вот. І, знову ж таки, тут взаємозв'язок між цими пунктами 1 і 2, він дуже такий кручений. І він полягає от просто в рекомендаціях оцих чотирьох абзаців. Значить, процес реалізації цих двох етапів певною мірою залежить від поверхні гамма, хоча й припускає деяку варіативність. Тобто можна робити по-різному, я пропоную той спосіб, який пропоную. Значить, якщо позначимо через B1, B2, B3 ортогональний базис простору W3, що складається з власних векторів матриці А, значить, цей базис, він ортогональний, але не ортонормований. Тобто довжина векторів B1, B2, B3 нас не цікавить. Пронормувати ми можемо завжди. Да, і от якщо у нас цим власним векторам відповідають власні числа лямбда-1, лямбда-2, лямбда-3. Значить, як ми шукаємо оці вектори B1, B2, B3? Значить, ми будемо пропонувати план, от, дотримання якого дозволяє на першому етапі уникнути можливого процесу ортогоналізації. Тобто ми сьогодні розглядали задачі, де ми там робили ортогоналізацію власних векторів. То щоб цього не робити, то будемо дотримуватись такого плану і у разі нецентральних поверхонь, тобто це мається на увазі еліптичний, гіперболічний, параболоїди, то щоб позбутися усіх лінійних доданків, крім одного. Тобто, от, коли, щоб ми побачили, що це дійсно еліптичний чи параболічний, вибачте, еліптичний чи гіперболічний параболоїд. Вот. Значить, оце все треба, скажімо так, уважно прочитати і зрозуміти. Вектор B1 шукається стандартно, як розв'язок системи лінійних однорідних рівнянь. Ну, тобто він шукається стандартно. Вектор B3 ми будемо також тут шукати таким чином. Ми вважаємо, що вектор B2 у нас знайдений, то вектор B3 – це просто векторний добуток вектора B1 на вектор B2. Ми використовуємо специфіку простору W3, тобто у нас є поняття векторного добутку і усі властивості ми знаємо.
Якщо вектор B2 ортогональний до вектора B1, то вектор B3, який ми беремо векторним добутком, він буде ортогональний до них двох, а вони між собою також ортогональні. І тепер, значить, отут вся складність у тому, як знайти вектор B2. І отут є випадки. Значить, якщо випадок матриця А з простим спектром, тобто вона має усі різні власні числа, то вектор B2 ми не перестрибнемо, то треба розв'язувати цю систему лінійних однорідних рівнянь. Тобто йти за класичним способом. Тут нічого, скажімо так, цікавого обійти нічого не можна. Тепер далі, у випадку вже не нульових кратних власних чисел, да, тобто власні числа лямбда 1, лямбда 2, лямбда 3 рівні між собою, і вони не рівні нулю. А перше власне число, воно відмінне від цих двох. То за вектор B2 можна взяти довільний ненульовий рядок або стовпець оцієї матриці. А мінус лямбда 1 є. Чому так? Тому що просто за побудовою. Розв'язок системи лінійних однорідних рівнянь цієї, да? Значить, це у нас буде вектор, який, якщо ми візьмемо, наприклад, як рядок, то скалярний добуток рядка з розв'язком якраз і буде давати нулю, тому що це слор. А у випадку нульових кратних власних чисел, тобто коли ці власні числа рівні і рівні нулю, то за вектор B2 ми беремо ось такий вектор. Знову ж таки, чому саме такий вектор, це можна пояснити, але не зараз. І просто, от, що називається, робимо так, і буде нам щастя. Угу. Вот, значить, використовуємо алгоритми все. Да, просто використовуємо алгоритми все. Значить, ще раз, вектор B1 в будь-якому випадку шукаємо стандартно. Вектор B2 шукаємо, використовуючи цей абзац, а за вектор B3 беремо просто векторний добуток B1 на B2. І ми гарантовано отримуємо ортогональну систему векторів B1, B2, B3. Потім ми можемо що зробити? Ортогоналізувати цю систему, як ми робили перед цим, і ось матриця S буде шукана матриця. І тут в лекціях два приклади. Значить, приклад перший. Ось воно є. Значить, у нас виходить матриця А, матриця з простим спектром. Значить, тут нічого іншого нам не світить, як просто знайти. І вона не центральна, тому що у нас є власне число Т, яке дорівнює нулю. Значить, ми тут шукаємо вектори B1, B2, B3 стандартним способом. Якось зауваження, що за вектор B3 можна було взяти вектор B1 на B2, який, здається, конкретно в цьому випадку, він буде точнісінько співпадати з цим вектором B3, який ми знайшли. Значить, далі ми що робимо? Ортогоналізуємо систему, значить, те, що ми сьогодні вже робили. Таким чином ми, користуючись формулами, маємо матрицю H', матрицю переходу до цього нового базису і маємо оцей лінійні додатки. От бачимо, що ці лінійні вектор H' у нас вийшов майже нульовий, тобто дві координати нульові і одна не нульова. Значить, це виглядає у вигляді рівняння, тобто от користуючись цими даними матрицею H' і вектором H', ми маємо ось таку поверхню. А це, вочевидь, дивіться, що ми можемо зробити. Ось ця з х-штрих можемо виділити повний квадрат. Ось ми виділили повний квадрат, да? Зробили сув. Ось ми робимо сув. І отримаємо ось таке співвідношення. Наші дві змінних, це що таке? Це буде еліпс, правильно, якщо еліпс. Але оскільки це у нас у просторі, то це у нас являє собою не що інше, як еліптичний циліндр. Ага. Ну, да. От. Ну, от це все, скажімо так, що ми маємо тут розуміти. І, тобто ми показали, тобто вона була якась абстрактна, ми так-так покрутили і от звели цей еліптичний циліндр. Значить, ще один приклад. Тобто у нас тут насправді розв'язано чотири приклади. Два в лекціях і два в практиці.
Значить, методом зведення до головних осей визначити тип поверхні. Все те ж саме, значить, складаємо характеристичне рівняння. Значить, бачимо два однакових класних числа, і вони нульові. Значить, вектор B1 шукаємо для ненульового вектора стандартно. Ось. Оскільки у нас власні числа однакові, вони нульові, то за вектор B2 шукаємо за цією формулою. І ми отримаємо ось вектор B2. І вектор B3 – це просто вектор недобуток цих векторів. B1 на B2 отримали, все добре. Значить, тоді нормуємо систему векторів. Матриця має ось такий вигляд, А-штрих, вона діагональна 14 і 2 нулі. Ось вона. Угу. Матриця переходу S, ось вона. Значить, вектор А-штрих у нас вийшов, він не вийшов майже нульовий. Але шляхом виділення повного квадрату ми маємо, от що ми звели його до майже нульового. Тобто, дивіться, у нас Y відносно Y, ми, X ми можемо загнати під повний квадрат, а Y ми не можемо, тому що оце означає, що у нас виходить майже нульовий, тому що не більше однієї змінної в лінійній частині. Значить, знову ж таки, ми бачимо, це що таке? Це виходить у нас параболічний циліндр. Да? Тобто це парабола, якби ми дивилися на площині. Це парабола. Але оскільки це в просторі, то це об'ємна, да. Саме параболічний циліндр. Ну і якщо тут питань нема, повертаємось до задачі практичної і... оці дві задачки, і на цьому ми вже на сьогодні завершимо. Значить, все те ж саме, значить, ну, я тут трошки різноманітним, знайти, звести до канонічного вигляду та визначити тип поверхні в залежності від числа К. Число К – це вільний член. Ось, вільний член. Угу. Ну, тобто, подивимося, як вільний член може впливати на щось. Да, значить, у випадку А у нас виходить все легко і просто. У нас матриця А з простим спектром. Значить, тоді що ми робимо? Тобто тут насправді от в цих чотирьох прикладах усі, здається, можливі випадки, які тільки можуть бути. Значить, при Т1 шукаємо стандартну. При Т2, оскільки з простим спектром, за алгоритмом так само шукаємо стандартну. І за вектор Т3 ми беремо, там у нас було, дивіться, чим воно відрізняється від того прикладу, що там також з простим спектром, але це центральна поверхня, а в лекціях була не центральна поверхня. Ось що. Да. Тому що тут матриця, ця, господі, не вироджена. Значить, для вектора Т3 ми можемо взяти вектор Б3 просто як вектор недобуток. Хто не вірить, може перевірити. Ви тут отримаєте, ну, з точністю до сталого множника такий же самий вектор. Насправді, знову ж таки, тут можна, от бачите, цей вектор недобуток, він дає, насправді, множник п'ятірку, да? Можна було б її винести. Але це нічого страшного немає, чому? Тому що все одно, коли ви будете нормувати наступний крок нормування, все одно ви оцю п'ятірку більше ніде не побачите. Вона зникне. Оцей. І буде те, що ви хотіли, 1 мінус 1, 2. Угу. От, значить, так само знайшли А-штрих, знайшли матрицю С переходу і знайшли цю лінійну частину. Вона виявилась такою. Поверхня центральна, значить, нічого страшного немає, що є лінійні доданки. Ми шляхом виділення повних квадратів. Значить, я тут от спеціально розписував, щоб ви бачили, оцей доданок, той, який з'явився тут, який ми занесли під квадрат. Оце 9 двадцятих, це той доданок, який ми занесли ось тут під квадрат. Тобто, якщо ми розкриємо дужки. І оце той доданок, який ми занесли ось тут під квадрат, третьому. Угу, да. Це просто виділення повного квадрату, от, ну, розписано, як воно розписано. Далі що?
Оскільки ми виділили повний квадрат, то ми вводимо нову зміну. Оце у нас буде x2 штрихи, оце буде y2 штрихи, оце буде z2 штрихи. Да? Тобто у нас ми робимо таке перетворення, де зміщення відбувається на вектор бета. Я його написав у рядочок в силу цього типографічних, бо бачите, поставив літеру Т. Значить, отримаємо ось таке рівняння поверхні. Ось рівняння поверхні. І бачимо, значить, ось наш вільний член, він, от, сума тих страшних дробів, вона перетворилася просто на плюс 2. І бачимо, значить, при К менше, ніж мінус 2, це у нас буде два знаки мінуса, це один знак мінуса і це другий знак мінуса. Да? Значить, це буде двопорожнини гіперболою. Якщо К дорівнює мінус 2, тут буде стояти 0, значить, це буде конус. І при К більше, ніж мінус 2, тут буде знак плюс, буде лише один знак мінус, і це буде у нас однопорожнинний гіперболу. Да. Тобто вільний член може впливати ось таким чином. Так, і якщо питань нема, можу далі. Нема, так? Далі, так, да. І випадок Б. Значить, тут такий момент. Знову ж таки, якщо ви пам'ятаєте те рівняння, ось тут у нас є двієчка, і матрицю ми розписуємо завжди по цих. Оці коефіцієнти, тут має стояти також двієчка і в лінійній частині в тій. А у нас там двієчки нема, не було. То ми просто домножили на 2, просто щоб уникнути. Ну, тобто для зручності якихось обчислень ми просто домножили на 2. Рівняння від цього не змінюється. Але матриця стає простішою. Тут не будуть дробі, да? Бо були матриці одиниці, мінус 1, 2, 1, 2. Нащо працювати з дробами, якщо можна не працювати з дробами? Да? І вектор А був би у нас також 3 других, мінус 3 других. Навіщо? Не потрібно. А ж ми домножили на 2. От єдине незручне, що з'явилася двієчка перед цим К. Все решта, все дуже зручно. А ще чогось наш загальний вигляд рівняння. Так само шукаємо характеристичний многочлен. І бачимо два власних числа рівні, але вони не нульові. Але вони не нульові. Так, ще один момент, от який я хотів сказати, в теорії це, так би мовити, передбачається. Питання таке, чи може бути три власних числа однакові? Відповідь – не може бути, бо якщо три власних числа однакові, то матриця у вас вже є скалярною, тобто вона вже має бути діагональною, у вас просто не буде оцих добутків різних змін. Тому у нас принципово ніколи три однакових власних числа бути не може. Три власних числа лише у сфери. Ось що. Угу. А рівняння сфери, вона не передбачає, що у вас там є, наприклад, x помножити на y. Якщо три власних числа, то це або сфера, або площина. Якщо... От. Значить, тепер тут бачимо, що у нас... Одне власне число, це відмінно від тих двох рівних, це Т1 дорівнює нулю. Значить, ця поверхня також не є центральною. Ця поверхня не центральна. Значить, знайшли оцей вектор Б1. Тепер далі. І ось тут у нас для пошуку вектора Б2 ми використовуємо те, що Т2 дорівнює Т3, але вони відмінні від нуля. Тоді за вектор Б2 ми можемо взяти будь-який рядок ось цієї матриці. І, або будь-який стовпчик. Матриця насправді симетрична. Для мене простіше за все показався, видався оцей рядок останній. Тому я взяв останній рядок оцієї матриці А мінус Т1 на Й. Так, як у нас там в теорії і написано, в тому алгоритмі. Угу. Чому так? Зрозуміло, бо цей вектор B1, він є розв'язком цього, і значить він буде ортогональний до цього вектора. Тому що він є розв'язком третього рівняння. Ось чому ми можемо брати. Ми можемо брати будь-який рядок і навіть будь-яку лінійну комбінацію цих рядків. Так. Зрозуміло, так? Тоді за вектор B3 ми беремо
вектор недобуток B1 на B2. Значить, ось ми обчислили, а далі все по накатаній схемі. Значить, нормуємо, отримуємо матрицю, ось вона буде матриця, да, і ось ми отримали, і ось це той випадок, коли у нас вектор отримався майже нульовий. Да? Три коренів із трьох – нуль, нуль. І дивіться, ось це наша буде крива, і вочевидь це буде у нас після того, як ми зробимо зміщення. Зміщення я тут вже не робив. Ну, воно певним чином ні до чого принципово. Тут і так видно, дивіться, от ми будемо робити, якби ми робили зміщення, це просто, точніше, оце 2К, давайте так, щас, вибачте, бо трошки вже заговорюсь. Оце 2К насправді ні на що не впливає. Ми, роблячи зміщення, можемо оце 2К просто занести сюди під X, і оце 2К буде дорівнювати нулю. Угу. От і все. Тому тут я зміщення навіть не робив. Значить, а це є що таке? Знову ж таки, можливо, тут, якщо поставити тут мінус x1, вся справа в тому, що ми можемо вже одразу визначити. Це буде еліптичний параболоїд. Тому що ось у нас одна змінна, да? Нагадую, рівняння еліптичного параболоїду, воно має який вигляд? Х квадрат поділити на а квадрат плюс y квадрат поділити на b квадрат дорівнює 2z. Правильно? Да. Так у нас було. Так от, да. Ми бачимо, що у нас. От можна оце x перенести, там з'явиться мінус. Тоді можна просто ще раз змінити знак. Це принципово ні на що не впливає. 2k також ні на що не впливає, тобто k тут ні на що не впливає. І ми маємо еліптичне параболоїд. Оскільки оці коефіцієнти трійка і трійка однакові, то це буде параболоїдом обертання. Тобто ця чашечка буде обертатися. Оці а квадрат буде дорівнювати b квадрат. Угу. Ну ось на цьому все. Так, якщо є якісь питання, задавайте. Питання будуть задавати на консультації та на лекції. Правильно? Правильно. Значить, ну, тоді на цьому ми прощаємось. Принаймні, далі. Я сподіваюся. На лекціях усіх чекаю, на практиках чекаю, на консультаціях чекаю. Приходьте, задавайте питання. Буду радий вам на них відповісти. Все, значить, я запис зупиняю.